Вітаю! Мене звати Крістіна Чередник, я фітнес-тренер фітнес-студіо. Хочу запропонувати вам комплекс вправ, направлений на розвиток м'язів ніг, рук та пресу. Почали! Ну що, починаємо з розминки. Виконуємо приставний крок. Руки працюють вільно. Дихаємо, не забуваємо посміхатися. І ще 4, 3, 2, захльост. Руки додаємо в сторони. 4 ще, 3, 2, 1. Міняємо на відкритий крок. І додаємо руки по одній. Дихаємо, видих. 3 ще, 2 і 2. Додаємо голові рухи руками. І обидві. 4 ще, 3, 2, коліно вгору. 8, 7, 6, дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І приставний. Знову широкі руки. 4, 3, 2, захльост. Руки в сторони. 4, 3, 2, коліно вверх. Руки рухаються зверху вниз. 4, 3, 2, 1. Через марш ми відновлюємо дихання. І ще один вдих. І видих. Обережно нахиляємо тулуб вниз. І руками до правої ноги. І до лівої. Затримуємося внизу. Відчуваємо, як розтягується ваша задня частина стегна. І також до правої ноги. Міняємо в іншу сторону. І через центр вверх підіймаємося круглою спиною. Робимо глибокий вдих і видих. Зараз ми починаємо нашу основну частину. В мене є медицин-бол, який важить 2 кілограми. В домашніх умовах ви можете замінити його будь-якою гантелею або бутилкою з водою. Перша вправа, яку ми з вами будемо виконувати, це випади назад, права, ліва, нога по черзі. Глибокий вдих, видих. 10, 9, 8. Слідкуємо за пресом. Видих. І ще 4, 3, 2 і 1. Наступна вправа. Шаг в сторону і руки вверх. 2, видих. 3, сідницями тягнемося назад. 4, 5. Відчуваємо, як вони працюють. 6, 7, видих. 8, 9 і 10. З іншої сторони. Так само. Вдих, видих. 2, 3, не забуваємо посміхатися, 4, 5, м'язи пресу напружені, 6, 7, і ще 3, 8, видих, 9, та 10. Наступна вправа, права ножка в сторону, нахиляємо тулуб до неї, 10, видих, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, молодці, 2 і 1. З наступної сторони і видих. Раз, 2, 3, прес сильний, 4, 5, 6 і ближче до ноги, 7, видих, 8, 9, 10. Далі ми робимо присідання. Вниз м'яч, видих вверх. 2, видих. 3. М'язи пресу. Напружуємо. 4. І видих. 5. І 6. 7.
Видих. 8. І ще 2 рази. 9. 10. Додаємо. Коліно вгору. 8. 7. 6. Видих. 5. 4. 3. Намагаємось підняти стегну як можна вище. 2. І видих. 1. Гаразд. Вниз. Нахиляємося. Відновлюємо дихання. Наступна вправа. Ми її будемо виконувати на килимі. Вихідне положення. Планка. Ноги зігнуті в колінах. Одна рука знаходиться зверху на м'ячі. Робимо глибокий вдих. Видих. Раз. Видих. Два. Намагаємось як більше, ширше віджатись. Чотири. І видих. П'ять. Контролюємо свій поперек. Ми його не повинні прогинати. І видих. І ще три рази. Два. І один. Далі. На наступну сторону. 10 разів. Видих. 9. М'язи пресу дуже напружені. 8. 7. Видих. 6. 5. Видих. 4. Ви відчуваєте, як працюють ваші м'язи рук. 3. Видих. 2. І останній. 1. Я гадаю, у вас дуже гарне самопочуття. Переходимо на наступну вправу. Лягаємо на спину. М'яч перед вами. На видохі вперед. Вдох. Видох. Два. І видох. Три. Дуже напружуємо м'язи пресу. Чотири. П'ять. Видих. Шість. Шию намагаємось розслабити. Сім. Вісім. Концентруємося на м'язах пресу. Вісім. Видих. Дев'ять. І 10. Якщо ви хочете ускладнити вправу, ми будемо піднімати ногу вверх. Видих по черзі. 1. Видих. 2. Тягнемося до носка. 3. І видох. 4. 5. 6. 7. І 8. І ще 2. 9. І 10. Далі задіємо косі м'язи живота. Рух в сторону в одну і видих. Два. За м'ячем далеко вперед тягнемось. Видих. Чотири. П'ять. І шість. Ще 4 рази. 4. Видих. 3. І видих. 2. І видих. 1. Молодець. Перевертаємось. Да, та. Міняємо вправу. Вихідне положення. Планка, рівні ноги, по одній нозі з видихом підтягуємо до себе, видих 2, нікуди не поспішаємо, видих 3, видих 4 і видих 5, не прогинаємо поперек, 6, видих, 7, шия длинна, 7, 8 і ще 2 рази, 9, та 10. Затримуємося на 5 секунд. 4. 3. Відчуваємо. Прес. 2. І 1. Руки та плечі. 5 секунд. 4. Тримаємо. 3. 2. І 1. Опустили таз на п'ятки. Ручки вперед. І розслабились. Далі ми переходимо до розтяжки. Сідаємо на п'ятки. Ручки через сторони. Вдох. Видих. І ще. Вдих. Видих. Направляємо лікоть донизу. Рука довго-довго вверх. Відновлюємо дихання. Міняємо сторону. Глибокий вдих. Видих. Не поспішаємо. Знову вдих, видих. Розслабляємось. І останній раз.
вдих, видих. Дуже гарно. Наверх руки. Потягнулися. І на видих спиною назад, відчуваючи, як стягуються ваші м'язи спини. Видих і ще два рази. Вдох. Видих. І один. Дуже гарно. Піднімаємося вверх. Беремось за руку і видих. Розтягуємо свою бокову частину тулуба. Видих в наступну сторону. І ще по одному разу. І останній. Дуже гарно. Сідаємо на сідниці. Ножки вперед. Прямі. Глибокий вдих. Видих. Прижимаємось до ніг. І знову вдих. Видих. Розслабляємось. І ще два рази. Вдих. Видих. Відчувайте, як розтягується ваша задня частина стегна. І видих. Ще один. Гарно. Коліна зігнули. До себе ножки. І працюють м'язи шиї. Обережно. Нахил в одну сторону і в другу. Додаємо руки, розслабляємось, відчуваємо м'яко і легко розтягується бокова частина шиї. Тепер вниз, шия розслаблена, лікті ваші направлені вниз. Переводимо погляд в одну сторону і з видихом в іншу. Видих вниз. Намагаємося як найширше виконувати цю вправу шиєю. Ще декілька разів. І останній. Опускаємо підборіддя донизу. Лікті опущені, шия розслаблена. І ми випрямляємось. Глибокий вдих. Видих. І ще один раз. І видих. Якщо ви будете виконувати ці вправи вдома регулярно, ви вже за місяць отримаєте непоганий результат. Бажаю вам гарного самопочуття та настрою!